Я вважаю, що це жахлива трагедія, яка сталася в військовій частині в Дніпрі. Звісно, це трагедія українського масштабу, тому що це має бути таким поганим досвідом, на який має звернути увагу абсолютно кожен командир та кожен заступник командира по роботі з особовим складом, щоб такого не сталося у своєму підрозділі. Не дивлячись на це, щодо бойового духу в армії та безпосередньо на передовій, він на висоті. Такі випадки поодинокі, на превеликий жаль, трапляються в військах, хоч і дуже рідко. Я хочу висловити найглибочайші слова співчуття до родини та близьких загиблих. Я впевнений на 100%, що справедливість буде восторжествує та абсолютно будуть покарана не тільки та людина, яка вчинила цей жахливий злочин, а і всі причетні до цієї жахливої трагедії. Переходимо уже плавно до подій, потенційних подій. Ви людина, яка власне зараз і тримає оборону нашої держави. Що на передовій? Що, що відчуваєте? Що знаєте? Що, я розумію, що все, що знаєте, не можете точно розповісти, але тим не менше, зараз усіх в Україні цікавить, коли, куди потенційно може розширити сферу агресії на території нашої держави президент Росії Путін. Так, ну, по-перше, хочу сказати, що насправді то ескалація та ризики широкомасштабного наступу зі сторони Російської Федерації нікуди не зникли. Про це свідчить дуже велика кількість внутрішніх та зовнішніх військових та геополітичних факторів. І полк Азов продовжує виконувати бойові завдання в районі операції об'єднаних сил. Скажімо так, що незважаючи на певну невизначеність, яка вже триває досить довгий час, можна сказати, що з весни минулого року, це, звісно, якимось чином прямим впливає на морально-психологічний стан особового складу, але не дивлячись на це, бойовий дух на висоті і армія налаштована рішуче. Це інформація з передової, це інформація з наших суміжних підрозділів Збройних сил України, з якими ми спільно виконуємо бойові завдання на передовій. І така тенденція, коли військові дійсно налаштовані серйозно та рішуче, вони надають підтримку морально в першу чергу до нашого соціуму, до нашого цивільного населення. І кожна людина має в нашій країні почувати себе впевненим. Бо наші Збройні Сили, Національна гвардія та інші силові структури здатні дати гідну відсіч агресору в будь-якій ситуації. Щодо сьогоднішнього дня, хочу звернутися до кожного, хто давно мріяв та бажав захищати нашу рідну державу, неньку Україну, хто вірить в свої сили і спроможний на це. Сьогодні якраз саме той час, коли варто піти записатися в воєнкомат, підписати контракт з регулярними армійськими підрозділами, стати фахівцем військової справи, вивчити військову спеціальність і стати одним з військових у наших могутніх армійських підрозділах. І таким чином стати одиницею боєздатною, ефективною у складі організованих регулярних підрозділів. Тому що під час ведення широкомасштабних дій військових питання бойової злагодженості стоїть на першому місці. Наведу звичайний приклад. Візьмемо, наприклад, екіпаж танку Т-64, до складу якого входить командир, навідник та механік-водій. Ці люди мають розуміти одне одного співслова та працювати як один єдиний організм. Завданнями екіпажу танку є це обрати вогневу позицію, максимально швидко визначити ціль, навестися на неї і знищити. Такі навики, вони не даються дуже просто, і на це відводиться дуже багато днів. В залежності від складності системи, неділь та місяців. Такі навики можна набути лише в армійському підрозділі. Тому не варто гаяти час, і чим раніше потенційний солдат цією військовою справою займеться, тим буде більше шансів, що він не буде вдаватися в паніку, він буде добре кваліфікований та підготовлений до ведення бойових дій. А далі він вже буде проводити бойове злагодження в відділеннях, взводах, ротах, батальйонах
і так далі. Тому я раджу абсолютно всім, хто рішуче вирішив стати військовим, поєднати своє життя з військовою кар'єрою, не гаяти час, записуватися до воєнкомату, підписувати контракт з армійськими підрозділами та набиратися досвіду. Також хочу звернути увагу на занепокоєність нашого соціуму. Треба також не тільки ховати, скажімо так, голову в пісок, а думати про найгірший сценарій дій. Я наведу таку банальну аналогію з на побутовому рівні. Наприклад, коли ми сідаємо за кермо автівки, ми завжди маємо пам'ятати про міри безпеки. Ми користуємося пасками безпеки. І таким чином ми застерігаємо себе від, наприклад, нетверезих покидьків, які на шаленій швидкості їдуть на зустрічній смузі. В будь-якому разі може статися ДТП, але ви будете зарані застраховані, і паски безпеки дадуть вам набагато більше шансів вижити під час форс-мажорів. Так само я рекомендую абсолютно наполегливо для кожної людини зібрати тривожну валізу, максимально компактно її скласти, взяти речі першої необхідності і знайти маршрути до найближчих бомбосховищ. Можливо, це вам не знадобиться, але якщо буде найгірший варіант дій, то ви маєте цим скористатися для того, щоб просто-напросто не впадати в паніку та бути готовими. Це такі найголовні речі, які має зробити абсолютно кожна людина. Пане Денисе, важливе запитання. Південний напрямок цілком зрозумілий для полку Азов, де Маріуполь і далі нижче по кордону нашої держави, адже саме ситуацію, коли Росія спробує пробивати сухопутний прохід до Криму, є одним з тих сценаріїв, які називають ймовірним. Яка ситуація на цьому напрямку? Наскільки українське військо, зокрема, готове до того, аби протистояти російському флоту, який, за думками багатьох експертів, має сильні позиції як в Азовському, так і в Чорному морях? Так, я пам'ятаю, ми з вами минулого разу розглядали ймовірні варіанти дій зі сторони Російської Федерації. Суто з військової точки зору, це дійсно один із ймовірних варіантів дій. Напередодні ми плануємо проведення широкомасштабних навчань у рамках протидесантної оборони. Підрозділ Азов і суміжні підрозділи, які виконують спільну задачу, як завжди, готуються. Ми здатні дати гідну відсіч Російській Федерації. Ви маєте розуміти географію Азовської акваторії, що насамперед не також і багато десантно-доступних або загрозливих участків на Азовському побережжі за счет значної мілізни. І тут не самий, скажімо так, гарне місце для висадки десанту на великих десантних або середніх десантних кораблях. Це зробити майже неможливо, тому противник не зможе сконцентрувати основні зусилля на цьому напрямку, лише відволікаючи. Тому у нас є певні плюси під час ведення оборонного бою, суто з точки зору рельєфу місцевості та нашої географії, тому що досить багато крутих схилів від 35 до 45 метрів вздовж нашого Азовського узбережжя, які унеможливлюють висадку десанту на нашому побережжі. Для того, щоб зайти хоча б по шию середньостатистичній людині у Азовське море, треба пройти метрів 200 в глибину, і це, скажімо так, зарання паска для ворожої морської піхоти, яка буде намагатися висадитися на цьому узбережжі. І не дивлячись навіть на рельєф місцевості, у нас досить багато сил та засобів стягнено на цьому напрямку, які регулярно проводять тренування і в будь-який момент готові зреагувати на будь-яку агресію зі сторони Російської Федерації. І останнє запитання, Денис, перед тим, як ми вас відпустимо. Останній тиждень, справді, такого не було. За усі роки протистояння активно з Російською Федерацією, дуже велика кількість озброєння прилетіло переважно до України, і ми про це всі слідкуємо. Так, з військової точки зору, можете пояснити, наскільки суттєвим усі ті засоби, які є привезені за останні там дні для посилення української армії? Це досить непогане посилення, але треба розуміти, що це не панацея. Так само, як і байрактари, так само, як і джавеліни або анлови.
Це, звісно, дуже досить такий суттєвий бонус і спроможності для наших протитанкових підрозділів, для наших підрозділів безпілотної авіації. В першу чергу треба розраховувати на самих себе, на бойовий дух наших солдатів, які на висоті. І треба розуміти, що концептуально важливо звертати увагу на такі визначні фактори, як злагодженість підрозділів, їх комплектація, для того, щоб комусь було з цих джавелінів та енловів працювати. Тому необхідно доукомплектовувати війська, виховувати спеціалістів, мотивувати їх, в першу чергу, зі сторони держави. Таким чином, ці досить потужні та новітні засоби озброєння будуть використовувані найліпшим способом. Для цього треба дуже багато зусиль, і те, що ми починали наше питання, необхідно тренуватися і бути готовим. Звісно, це досить така суттєва допомога від наших західних партнерів, ми її досить сильно цінуємо, але, скажімо так, це не панацея, тому треба дуже досить високий такий час уділяти саме підготовці, ну і багато іншим факторам і чинникам, які, скажімо так, є хребтом нашої української армії. Але за такі досить важливі подарунки зі сторони західних партнерів. Ну, за це приємно, що найменше, що про нас не забувають і хоч таким чином намагаються допомогти проти країни-агресора. За це велике дякую. Дякуємо вам також, Денис Прокопенко. Ви нам дуже чітко розклали, так, хто що має робити. Не тільки єдиними прапорцями у Фейсбуці можемо допомогти, а є чітко те, що може зробити кожен з нас на своєму місці.